є природа і немає смерті, є тільки різні стадії буття. Під таким епіграфом відкрилась виставка фотографа-любителя Наталії Василенчук. Вона працює дитячим лікарем, фотографування ж для неї – спосіб відпочити від тривожної і напруженої роботи. Год назад умерла моя мама, і в мене така виникла ідея, її пам'ять, как раз вот в апреле месяце сделать такую фотовыставку из ее любимых роз. Искала их у себя в саду, искала в саду своих друзей, родственников и на клумбах города. Батько Наталії Григорій Сахно ледь стримував сльози від розчулення і гордості за доньку. Рози – это символ счастья, любви. И моя дочь поняла суть этих цветов и не зря вона досягла такого успіху. Я рад. Високо цінять талант Наталії і її колеги по фотоклубу «Прекрасне поруч». Вони запевняють, по фотографіях можна багато сказати про особистість фотографа. Наталія Григорівна – великий молодець, тому що зроблена виставка з великою любов'ю. Причем не просто с любовью. Вот прекрасно рядом, да, казалось бы, да, но вот не каждый это вот возьмет и заметит, да, вот именно эти цветы. И вот эта серия, грандиозная серия, причем настолько она, видно, тщательно ее собирала и долго. Ось ця фотографія улюблена, зізнається пані Наталія. Можливо, тому, що тут якось по-особливому падає світло, можливо, тому, що дуже вдалий ракурс. Усього ж на виставці 22 фотографії, і деяким з них майже 10 років.